Слава Україні! Героям слава! І сюди, всі разом. Урочисте гасіння нових поштових цінних паперів у Запоріжжі відбувається в стінах обласного краєзнавчого музею. 6 марок на одному аркуші присвячені Збройним силам. Кожна з них має символічне зображення різних родів військ. Також до марки ми випустили під кожне зображення листівки, 6 листівок, 6 конвертів і конверт першого дня. 120 гривень коштує один листочок, листівка коштує 10 гривень, конверт коштує 6 гривень, конверт першого дня – 15 гривень. Від сьогодні ці марки вже є в продажу в кожному відділенні Укрпошти. Кожен споживач, який придбає ці знаки, буде автоматично залучений до збору коштів на потреби ЗСУ. Ця марка теж благодійна, це вже випуск традиційний для Укрпошти. Кошти, які будуть продані від марок, вони направляються на ЗСУ і на поміч нашим військовим. Тому що ця марка благодійна і всі кошти ми потім даємо звіт на сайті Укрпошти, куди були направлені, на які підрозділи, що було куплено. Чергова марка гарна, яка і піднімає настрій, яка і документує історію безпосередньо, яка, правильно пані Юля сказала, виявляє нашу повагу величезну до наших хлопців, до наших героїв сьогодення, які боронять нашу державу, бо які боронять наш народ. Окрім марки, до Дня захисників і захисниць в краєзнавчому музеї презентують виставку «Зброя культури». З тубусів протитанкових гранатометів, артилерійських снарядів та ящиків від боєприпасів народні майстри зробили арт-об'єкти. Всі ці фрагменти зброї були привезені з Донеччини, де сьогодні йдуть запеклі бої. Оці всі експонати, вони всі мають свій бойовий шлях. Вони всі були використані проти ворога, у кожного із них є своя історія з конкретними людьми. На жаль, не всі на сьогодні живі. Більша частина експонатів – це все, що використовувалось в 6-му окремому стрілецькому батальйоні, котрий сформований був у Запоріжжі. Знаючи, звідки ці всі, звідки ця вся зброя, все, працювали з задоволенням і, знаєте, так, всі з надією в перемогу, з вірою в перемогу. Відгукнулись не тільки ті майстри, які, конкретно там, наприклад, Петриківський розпис, от майстриня, хто по розпису. У нас розписували, є майстер лозоплетіння, він розписував, художня обробка металу майстри, витинанка, писанкарка. Після завершення виставки всі ці експонати буде продано з аукціону, а гроші підуть на підтримку ЗСУ. За попередньою оцінкою, лоти стартуватимуть від 5 тисяч гривень, а вартість найбільш цінних складатиме близько тисячі доларів. Проте створення таких арт-об'єктів буде продовжено. Ви бачите, долучилися ми, долучилися наші митці, і ви можете подивитися, наскільки зброя, яка знищує ворога, перетворилася в мистецькі витвори. Тобто кожна із них – це окремо, її такої вже немає. Тобто це окремий вироб, який, окремий експонат, який буде на цій виставці. Ми будемо продовжувати, тому що ми тільки почали. І буде у нас ще розширятися ця експозиція. І ще один цікавий проєкт разом із обласною бібліотекою. На виставці представлена література, присвячена 80-й річниці створення УПА, а також книги з теорії та історії націоналізму. Наразі приблизно такі бібліотеки збираються розповсюджувати на звільнених територіях. Багато з висловлених там думок теоретиків УПА виявилися актуальними і під час цієї війни. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.